Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка «Провенор Форте» біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. «Провенор Форте». Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Знищення «Циклона» – останнього російського носія калібрів у Чорному морі – офіційно підтверджує наш Генштаб. «Циклон» був уражений ЗСУ в Севастополі у ніч проти 19 травня. Він був спущений на воду 4 роки тому. На бойове чергування вийшов у серпні 23-го. Петро Черник, військовий експерт, полковник, долучається до нас. Вітаємо. Слава Україні! Героям слава! Пане Петре, напередодні тральщик російський, тепер вже ймовірно, що і корабель «Циклон», і інші судна. Якщо це так, що це означає для нас? Ну, це ми досягаємо стратегічного паритету із державою, котра вважалася, що має найкращий флот в акваторії Чорного моря, а ми, українці, взагалі такого флоту не мали. І, направду, виправдовують себе оці невеликі безпілотні системи ударні, котрі можуть дійсно нищити флот ворога. Але маємо пам'ятати, що навіть якщо потопиться остання бляшанка, котра є у складі Чорноморського флоту, то результат війни буде вирішуватися виключно по суходолі. Якщо дійсно підтвердиться, що ми завдали ураження малому ракетному кораблю проекту 22-800 «Каракур», то це, направду, хороша новина. Чому? Це носій калібрів, а калібри – доволі серйозна зброя. Тобто, по факту, це захист для цивільних? Однозначно, з огляду на те, що наш противник особливо калібрами, особливо дошкульно завдає ударів по цивільній інфраструктурі, то в мінус один такий корабель – це прекрасно, це 8 пускових установок на ньому. Але пам'ятаємо, що загальна сукупна кількість носіїв, котрі можуть завдавати ударів цими ракетами, десь у межах до 20 ще зберігається. І найдошкульніші – це підводні човни класу «Варшавянка», котрі можуть завдавати ударів з підводного положення. Полювати під водою ми наразі не маємо. Чи є супер зараз показаний наш розроблений підводний човен типу «Кронос». Це щось неймовірне. Я 30 років займаюся цією воєнною справою, але такої техніки я ще не бачу. Може, дійсно, це якраз буде перший мисливець, котрий зможе полювати за «Варшавянками». Але класичного морського бою в акваторії Чорного моря навряд чи відбудеться цей класичний морський бій. Просто по причині того, що не буде про такого воювати. Ну, власне, флоту немає, виходить, що ані у нас, ані у них. Ну, у них ще флот є. Даруйте, не зовсім так коректно казати. Ще є два важкі фрегати «Буревісник», і ще є до 15 оцих малих ракетних кораблів типу «Каракур», «Буян-М», «Василій Биков» і тому подібне. А ми замовили у турків, ми трошки під це підзабули, два дуже серйозні корвети типу «Ада», які передбачені мають на борту до 4 ракет класу «Гарпун». Ракети «Гарпун» показали себе неймовірно добре, причому це універсальна ракета. Вона може застосовуватися і з повітря, ті самі F-16, і з цього носія, котрий по факту вже побудований, але ще не став до строю, і з підводного положення у тому числі. Ну, у нас немає підводних човнів. Чи дійде у цій війні точка до класичного морського бою корабель на корабель? На мій погляд, ні. Закінчиться ця фаза бойових дій, і тільки тоді ми маємо приступати до будівництва справжнього морського флоту. До речі, маємо чим. У нас є прекрасні суднобудівні заводи у Миколаївні. Малі ракетні кораблі уже наші, класу «Лань», під нашу ракету «Нептун», як мінімум 6 побудовано і продано для В'єтнаму. Просто, на жаль, тоді була така політика, що чужим продавали, а собі не будували. І нагадаю, що ракетний крейсер «Москва» також побудований в Україні. І навіть важкі авіаносні крейсери типу «Адмірал Кузнєцов» також будувалися в Україні. Потенціал є. Важливий правильний підхід держави до цього процесу. Пане Петре, хочу уточнити, а які шанси на те, що корвети зараз, які буде Туреччина для нас, типу «Ада», будуть з турецьких верфів передані нам через Босфорську протоку ту ж саму до завершення війни? На мій погляд, до завершення війни ні. Ніхто не піде на такий ризик. Акваторія Чорного моря дуже серйозно замінована. Плюс оці кораблі «Варшавянка» мають і торпедне озброєння. Вони якраз і покликані топити подібні судна. Для росіян буде питанням честі, що якщо умовно ці два корвети вирушать із Туреччини до України, їх потопити. Тому це дуже делікатна тема на цю хвилину. Він мусить мати прикриття як підводне, так і надводне. Цього прикриття поки що немає. Це такий собі сухий самостійний
корабель тільки після того, як закінчиться ця війна, нам треба буде по-справжньому думати про будівництво серйозного флоту. Хоча я особистий палкий прихильник саме малих кораблів. Безпілотні системи «Магура-5» і «Сібебе» себе чудово виправдали. Однак кілька серйозних кораблів з прикриттям, у першу чергу, з авіацією також нам не завадять. А ваші гіпотези, чим Сили оборони могли знищити тральщик напередодні? І якщо це правда, то тоді і корабель «Циклон»? Ну, найімовірніше, що це все ж таки надводні системи типу «Сібебі» чи «Магура», ми вже про це говорили, операційна дальність до 700 кілометрів, це неймовірно багато, а думаю, що вже і підняли цю дальність. Пам'ятаємо, що вся лінія довжини акваторії Чорного моря по прямій – це у межах 1100 кілометрів. Якщо врахувати маневреність і можливість запускання цих невеликих систем з інших суден, які можуть мати дуже особливу конструкцію і конфігурацію, а розумієш, що тральщик – це велика ціль, це 61 метр довжиною, це дуже багато, то саме так все це і відбулося. А у Севастополі, ну так виглядає, що нібито прилетіли атакам. Суто теоретично, якщо розуміти, що це 300 кілометрів завдання ударів, а з півночі на південь весь Кримський півострів у межах 250 кілометрів і знайшла якусь точку пуску найближчу до лінії розмежування, то не виключаю, що саме так було. Або розвинулися системи, не таємниця, що американці допускової установки М-142 «Хаймерс» розробляли ракету і на 500 кілометрів. Чому ні? Спасибі вам. Дякуємо. Петро Черник, військовий експерт, полковник, долучався до нашого ефіру. Тим часом до німецької ініціативи пошуку для нас ППО середньої і великої дальності приєдналися ще кілька країн. На тлі активізації ракетних обстрілів, якими Росія нищить українську енергетику і намагається посунути лінію фронту, відбувся 22-й «Рамштайн». То хто і чим допоможе Києву, окрім вже традиційних запевнень у всебічній підтримці? Влад Паливода розкаже. Важка техніка і сучасна артилерія. Протитанкові комплекси, системи ППО та тисячі снарядів. Понад два роки роботи формату «Рамштайн». Результати наочні. 20 травня міністри оборони півсотні країн збираються на чергову 22-гу зустріч. Інформаційне тло саміту тривожне. Російський контрнаступ. Новий наступ Путіна на Харків лише підкреслює важливість цієї контактної групи. Близько 50 країн з усього світу сьогодні знову стають на захист України. І ми будемо продовжувати надавати підтримку Україні, якої вона потребує. Сполучені Штати, як і раніше, рішуче налаштовані виконувати свою частину. Якої саме допомоги в контексті російського наступу потребує Україна, вже традиційно повідомляє наша делегація. Ми стримуємо цей наступ, відновлюємо наявні бойові підрозділи та створюємо нові бригади. Наш пріоритет – важке озброєння, танки, БТРи, гаубиці. Те, про що говорили сьогодні з моїми колегами, міністрами оборони, країн-учасниць контактної групи. Рустем Умєров, міністр оборони України. Ще одна надважлива тема – системи протиповітряної оборони. Знову ж таки, на тлі посилення енергетичного терору росіян. Партнери обіцяють надати боєприпаси до вже існуючих в Україні систем ППО «Насамс» та «Петріот». А ще кажуть, шукатимуть додаткові системи оборони. Гроші на це готові виділяти. Німеччина готова виділити 3,8 мільйонів євро, Канада – 55 мільйонів євро і Бельгія – близько 200 мільйонів євро саме на цю ініціативу. Якщо говорити про самі системи, ми говоримо про «Петріот» як основні системи, які здатні перехоплювати фактично всю важку лінійку російського озброєння, то з того, що відомо станом на зараз, це те, що Німеччина готова виділити одну систему і ведуться перемовини, і сподіваємося, вони будуть успішні, щоб Румунія передала також одну систему. Аби відбивати атаки росіян і стримувати їх на полі бою, ми отримаємо артснаряди, прилади для боротьби з дронами, розвідувальні системи та протитанкові засоби. До нас і прямують і боєприпаси, і до «Патріотів», і для «Донасамсів», і до «Хаймарсів», і додаткові «Джавеліни», і додаткові «Стінгери». І вже є інформація, що поступово доходить ця допомога до передової. Однак ми маємо розуміти, що все-таки росіяни поки що переважають нас на артилерії. Один із завдань «Рамштайн» – такі зустрічі до того, щоб ця допомога надходила якомога швидше.
Зокрема, і важка броня. Іспанія готова надати нам танки «Леопарди», Нідерланди – БТРи. Під час обстрілів артилерійських мінометних вони можуть швидко пересовувати з точки А в точку Б, захищати персонал, військових, навіть якщо там уламки від снарядів поруч десь там летять. Тобто вони захищають. Це важливо. Танки, ну зрозуміло, це підтримка наступу, це обстріл російських позицій. А от Литва готова долучитися до пропозиції Франції відправити в Україну військових інструкторів. У Пентагоні також підкреслили, що підтримка не зупинятиметься і обіцяна вже найближчим часом буде в Україні. Владислав Паливода, ми Україна, марафон. Єдині новини.